Смерть корецького. Однеділі першого дня стояв обоз невелик в чистім полі. На Цицорі. А в тім обозі був гетьманом всім жолніром і всім паном князь Дмитро, князь корецький. Третього дня своєю дружиною обід з ними обідає, а о своїй пригоді не відає. Аж деся взяв хан татарський. Вдарив на обоз син поганський, весь табор преч розгромив, там всі полки вирубали, всю дружину зарубали, корецько живцем взяли, до цари города його повели. Назад очі йому зав'язали чорним бритим азаматом. Аж к ньому яничари промовляють. Княже Дмитро, пан корецький, чи воюєш, чи крамаруєш? Чи до нашого царигорода розглядаєш? А тоді князь корецький листи пише. Листи пише, тяжко здиши, до своєї матухи посилає. Ой мати моя корецькая. Продай корець і межиріче викуп мене з неволеньки. А к ньому мати листи отписала. Жем тебе три рази з неволі викупала. Міста села потратила. Потіхи і разу з тебе не мала. Четвертий раз вже не буду. Міста села не тратить буду, скарбів моїх не тратить буду. А що, рече турський цар? Віруй, князю, віру нашу. А потопчи віру вашу, а сестру рідну мою бери. А що ж рече князь Дмитер? Або дай ти того царю не дождав, щоб я твою віру вірував. А християнську поламав. Ей, коли б тепер при мені був мій острий міч, то я б тобі поганче зняв голову з пліч. Научив би я тебе віри свої, міч свій утопивши в крові твої. Взлився в той час турський царевич. Сказав на слуги свої яничари. Озьміте його на море чорноє, скиньте його на гак високий. Нехай високо сидить, далеко глядить. Где зобачить на морі Джавра, нехай нам повідає. Повисів князь корецький два дні і пити їсти не їв. Аж третього дня наступає, приходили от турецького царевичі яничари його наглядати, стали до нього словами промовляти. Княже Дмитер пан корецький, високо сидиш? Далеко глядиш. Чи не бачиш на морі, де Джавра? А жон промовить, княже Дмитр. Високо сиджу, далеко гляжу, не бачу ніде на морі джавра, тільки бачу на дубі високім голуба з голубкою. Коли б при мені мій тугий лук і мої стрілки, убив би голуба з голубкою, єдно вашому пану на сніданнє, а друге на обіданнє. Яничари на сміх тоє є піднімали, тугий лучок йому подавали, дві стрілки калинівки на лук накладає, а до голубів міряє. Як налучив, так умірив та забив голуба з голубкою. Назад тугий лучок подає, до яничар промовляє. Підіте, яничари, возьміте два голуби, свему пану єдного на насніданн. А друга на обіданн. Аж прийшли яничари до свого пана. Пане, пане наш, царю турський, вбив князь корецький два голуби, одного на вечерю, другого на обіданнє. Аж не вбив, княже, корецький, голуба з голубкою, вбив царевича з царівною, з його рідною сестрою. А що мовить турський царю до яничар? Подіте князя корецько з гаків здійміте, а перед мене приведіте. Княже Дмитр перед царем став, на криж свої руки складав, до пана свого промовляв. Ой, пане мій пане царю, зготував я тобі з голубів вечерю. Рече турський цар до князя Дмитра не голубито. Мої то діти, син царевич, з царівною. Княже Дмитр тож хитер. Ніхто тебе не ухитрить. Хіба тебе смерть ухитрить?